Доброго дня. Мене звуть Маргарита Ліва. Я імміграційний адвокат у Канаді. І я працюю у компанії Pace Law Firm. Сьогодні я буду вам розповідати про програму, яку Сполучені Штати імплементували 25 квітня цього року для того, щоб уможливити в'їзд громадян України, які страждають від російської війни на території України. І ця програма дозволяє громадянам України легально перебувати на території Сполучених Штатів протягом 2 років з моменту в'їзду у Штати. Програма називається U4U, скорочено українською мовою. Це можна перекласти як «Єднаємося для України». Отже, на моєму першому слайді я зазначила деяку коротку інформацію і хотіла вам наголосити, що в першу чергу метою цієї програми є те, щоб уможливити приїзд громадян України у Сполучені Штати, їх громадян України і їхніх найближчих членів сім'ї і дозволити їм перебувати у Штатах до 2 років. З моменту, коли програма була імплементована, Сполучені Штати намагалися пояснити аплікантам з України, щоб вони не подавалися на кордоні Мексика і Сполучені Штати, якщо немає погодженого документа, зокрема декларації про фінансову підтримку спонсором зі Сполучених Штатів. Саме з цією метою було впроваджено цю програму, яка називається U4U або «Єднаємося для України». Отже, для того, щоб аплікант зміг податися за цією аплікацією, в першу чергу необхідно, щоб спонсор мав погоджену декларацію про фінансову підтримку на кожного апліканта з України. Ця форма називається I-134 або I-134. На наступному слайді я спробувала зазначити коротко, хто може бути спонсором. Сполучені Штати надали досить широкий спектр перелік тих осіб, хто може подавати декларацію про фінансову підтримку за програмою U4U. Зокрема, до них можуть відноситися як фізичні особи, так і юридичні особи. До фізичних осіб Сполучені Штати відносять як громадян Сполучених Штатів і тих, хто мають постійне місце проживання у Сполучених Штатах, ті, хто мають green card так звану. Також спонсорами можуть бути іноземні громадяни, які перебувають у легальному статусі у Штатах. Зокрема, наприклад, це може бути віза B1, B2 або E2 віза, будь-який легальний статус. Також це можуть бути особи у статусі тимчасового захисту, так звані TPS holders. Це теж програма, яка нещодавно була впроваджена Сполученими Штатами, і вона також застосовується до українців. Також спонсорами можуть бути біженці та умовно достроково звільнені і бенефіціари відстроченого примусового виїзду. Отже, як ми бачимо, досить широкий спектр тих, хто може бути спонсором. Крім того, треба зазначити, що згідно офіційних інструкцій, для того, щоб подати декларацію про фінансову підтримку, якщо спонсор не має достатніх фінансів, Сполучені Штати дозволяють взяти до уваги фінанси апліканта або бенефіціара, тобто громадянина України, який подається за цією аплікацією на в'їзд у Штати. Такими доказами можуть бути банківські рахунки про заощадження, також може бути нерухоме майно з відповідною оцінкою. Це на випадок, якщо спонсор зі Сполучених Штатів не має достатніх фінансів для того, щоб зареєструвати декларацію про фінансову підтримку. Слід також зазначити, що офіційних інструкцій стосовно того, які є фінансові вимоги для того, щоб спонсорувати громадян України за цією програмою, але за загальною юридичною практикою ми застосовуємо загальні норми для будь-якої декларації про фінансову підтримку. Так, згідно сьогоднішніх
норм законодавства у Штатах, той, хто подає декларацію про фінансову підтримку, зобов'язаний мати річний дохід щонайменше на 25% вищий, ніж мінімальний прожитковий мінімум для тої кількості людей, які залежать від спонсора фінансово. До них відносяться подружжя, неповнолітні діти, а також ті, хто попередньо були спонсоровані. На наступному слайді я хотіла коротко роз'яснити, хто може бути бенефіціаром, тобто набувачем такого статусу у Штатах. Зокрема, для того, щоб відповідати вимогам, треба, щоб людина була громадянином України або найближчим родичем громадянина України, мати дійсний український паспорт для подорожей за межі України. У випадку дітей також це може спрацювати, коли фотографія дитини вклеєна у закордонний паспорт одного з батьків. Також для цього треба, щоб аплікант мав погоджену Штатами, Сполученими Штатами, спонсорську декларацію, так звану форму I-134, і після цього перевіряється біографічна та біометрична інформація стосовно кожного апліканта. Наступний слайд. Хотіла звернути також вашу увагу, що по програмі U4U – єдність для України, громадяни України не можуть самі безпосередньо відразу подаватися на цю програму. Першим кроком у такій аплікації мусить бути зареєстрована і погоджена декларація про фінансову підтримку спонсором, який відповідає вимогам, щоб бути спонсором по цій програмі. По процесу стосовно, згідно програми «Єдність для України», в першу чергу спонсор комплектує і подає декларацію про фінансову підтримку визначеної форми, як ми попередньо обговорили. Після того, як ця декларація подана в онлайн-режимі і розглянута Сполученими Штатами, Федеральним урядом Сполучених Штатів, у випадку, коли фінанси достатні і декларація заповнена повністю і комплектна, Сполучені Штати Федеральна служба надсилає електронний лист на електронну адресу бенефіціара, тобто апліканта з України, з інструкціями стосовно того, як можна створити рахунок, так званий електронний портал на сайті USCIS для того, щоб зробити вже безпосередньо свою аплікацію по програмі U4U або «Єднаємося для України». Після цього, як аплікант з України заповняє необхідні дані в онлайн-режимі на відповідному порталі, і Штати розглядають цю заявку і погоджують її, видається електронне підтвердження, що аплікант має право в'їхати на територію Штатів протягом наступних 90 днів з моменту погодження такої аплікації. Слід зазначити, що важливим дуже є строк 90 днів. Якщо аплікант протягом 90 днів не в'їжджає на територію Штатів, то аплікація вважається припиненою, і у випадку, якщо людина захоче в'їхати пізніше, треба буде подавати нову аплікацію, нову декларацію і знову реєструватися на сайті USCIS для того, щоб отримати нове погодження для того чи іншого апліканта з України. Що є перевагами програми U4U? В першу чергу, це є те, що ті, хто погоджені по цій програмі, в'їхавши на територію Штатів, мають право перебувати протягом 2 наступних років на території Сполучених Штатів Америки. Вони мають право податися також на право на працю, так званий дозвіл на роботу, який називається EAD, категорія C-11. Такі аплікації трошки забирають часу для того, щоб розглянутись, але дозвіл на роботу апліканту з України буде виданий, і людина матиме право працювати, оскільки сама програма U4U не передбачає право апліканта
чи того, хто вже в'їхав на територію штатів, працювати. Для цього треба податися на право на працю, отримати податковий номер і тільки після отримання права на працю громадянин України матиме право працювати. Слід зазначити, що наш досвід показує, що оскільки ці декларації I-134 подаються в електронному режимі, ми хотіли поділитися нашим досвідом, що вже є певні успіхи в цьому, і вони досить швидко розглядаються. Якщо аплікація комплектна, поміщує в собі всі необхідні дані і супровідні документи, досить швидко така декларація погоджується урядом Сполучених Штатів, і аплікант може реєструвати свою заявку та в'їжджати по цій програмі, у результаті погодження, в'їжджати по цій програмі на територію Сполучених Штатів. Важливо є зазначити, що це участь в цій програмі не надає постійного місця проживання. Це тимчасовий статус, яким громадянин України буде користуватися протягом 2 років з моменту в'їзду на території штатів. Після цього матиме право отримати право на працю і проживати у Штатах протягом 2 років з моменту в'їзду. Якщо у вас виникли запитання з приводу цієї програми, просимо вас звертатися на електронну адресу, зазначену на екрані. Ми будемо раді відповісти на ваші запитання українською, англійською мовами. Дякуємо за увагу. Всього найкращого. У мене все.